Доброго дня, це Яна із RobiSama.com.ua, і у цьому відео я покажу вам, як, використовуючи пудри для гарячого ембосінгу, можна легко та швидко урізноманітнити виштампуване та розмальоване зображення. Отже, для своєї листівочки я використала ось такий набір штампів від Stampendos і виштампувала та розмалювала ось такого сніговика. Для розмальовування я скористалася алкогольними маркерами Chromatix від American Crafts і також скористалася деякими пудрами для гарячого тиснення. Отже, ось так виглядає цей набір штампів акрилових від Stampendos. Я скористалася сніговичком та ось такою гірляндою із ліхтариків. Для декорування зображення я використала пудру калейдоскоп від Stampendos та золоту пудру із металевим блиском, знову ж таки, від Stampendos. Для того, щоб нанести пудру у спеціальні ділянки на своєму зображенні, я використовую ручку для гарячого ембосінгу від Цукінеко. Оскільки ось ця пудра калейдоскоп від Stampendos містить домішки блискіток, її найкраще нагрівати із зворотньої сторони зображення. Робити це варто для того, щоб під час нагрівання ви не здули блискітки. Власне кажучи, вони не так легко здуваються, але щоб вони точно нікуди не полетіли, краще нагрівати із нижньої сторони, із знизу зображення. Це рекомендації від виробника, від компанії Stampendos. Як бачите, я саме так і роблю. Тобто я ставлю фен не зверху зображення, а розташовую його під папером. І так само, використовуючи ручку для гарячого ембосінгу, її гострий кінчик, так само я розмальовую гілки або руки цього сніговика і так само наношу на них цю пудру. Пудра калейдоскоп – це прозора пудра із домішками блискіток. Блискітки тут не прозорі, а такі собі трішечки різнокольорові із, так би мовити, такі, що заломлюють світло і дають красиві переходи кольору. Окрім цього, я також вирішила урізноманітнити сердечко та шарф мого сніговика, і для цього покрила ці ділянки прозорою пудрою для ембосінгу, знову ж таки, від Stampendos. Як бачите, це зробило моє зображення більш блискучим та таким святковішим. І для порівняння, ось вам два різних зображення, одне з яких доповнене пудрами для ембосінгу, а інше залишене як є. На цьому це все. Сподіваюся, вам сподобалося і ви спробуєте використати цю техніку, техніку декорування виштампованого зображення за допомогою пудри для гарячого ембосінгу у своїй творчості. Дякую за перегляд!